Ти недалеко від Божого царства. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми чуємо це продовження цих екзаменів, які проводять книжники, фарисеї Ісусові у храмі. І сьогодні теж один книжник, експерт з Божого Слова, він теж підходить до Ісуса і запитує, хоче зрозуміти, з ким він має діло, хоче теж, можливо, шукає у своєму житті, що є важливого. Бо ситуація є досить цікава. Книжник запитує в Ісуса, Ісус дає відповідь, книжник підтверджує цю відповідь, а Ісус підтверджує, говорить йому все ж таки, Ісус має останнє слово і каже, ти є недалеко від Царства Божого. І каже, що більше ніхто не наважувався його запитувати. Дуже цікаво. Дуже цікаво, тому що, власне, це серце цих 10 заповідей Божих. Любити Бога всім серцем, всім розумом, всією душею, всім тілом, всім нашим єством. Ми часто можемо мати якісь труднощі і проблеми. Тому що, власне, тут, коли йдеться про те, щоб любити Бога, ми говоримо, що любимо Бога, але на практиці, в житті, це деколи дуже складно, тому що, насправді, ми цього Бога не бачимо, він його коло нас немає, ми собі можемо придумати якийсь варіант цих відносин, які нам є зручні. І деколи, коли ми говоримо про те, що теж Ісус каже, що люби ближнього як самого себе. І, власне, що відбувається? Деколи нам здається, що ми любимо якусь людину, шануємо, вкладаємо в це дуже багато енергії, в таку ідеалізацію. Робимо таку ідеальну цю людину, наділяємо її надзвичайними талантами, здібностями, постійно її вихваляємо, постійно нею радіємо, як це прекрасно, як це добре. І у цьому немає нічого ніби поганого. Когось іншого, може, не помічаємо, когось возвишаємо. І в цьому відбувається, що ми забираємо в Бога цю справжню адорацію, яку ми маємо робити, це справжню любов, це все належить Богові, а не якійсь людині конкретній. Вся ця адорація, все це вихваляння чи поклоніння. І тому тоді виходить, що робимо ідола. Тоді виходить, кажуть таке, мавпування Бога. Ніби те, що мало би бути всі ці наша увага і зусилля до Бога, то ми просто це концентруємо в якусь особу, хто би це не був, хто би, наскільки б він не був цінний. І, власне, у цьому теж є ця помилка, може бути. А деколи не можемо любити мого брата, сестру, не можемо любити, тому що надзвичайно не любимо себе. Картаємо себе за щось, є вимогливі до себе. І тоді, дивлячись на брата чи на сестру, теж можемо зневажати або не любити. Тому, коли заповідь каже «люби ближнього, як самого себе», то як я себе не люблю, то як я можу іншого любити? Але ще в Євангелії від Йоанна каже, якщо ти не любиш брата, якого маєш перед собою, як можеш казати, що ти любиш Бога? І, власне, тут є така ціла ситуація такого замішання, коли людина в якийсь момент не розуміє, Бог тебе любить, кажуть, ну так, я знаю, але всі проблеми починаються з того моменту, коли ми замінюємо цю нашу любов до Бога, коли ми замінюємо на якусь іншу любов, коли ми забираємо те, що належить Богові, коли ми відходимо від Бога, коли ми концентруємось на собі чи на чомусь іншому, тоді є така
деструкція, тоді все міняється, тоді все замішується, все є переплутано, тоді відбуваються багато різних ситуацій, якихось непорозумінь, якихось труднощів. А коли повертаємося і наново концентруємося на тій правдивій любові, на Богові, тоді всі інші речі, вони починають самі собою якось складатися. Я починаю тоді відчувати себе улюбленим. Тоді я розумію, чому я маю себе любити? Тому що Господь мене любить, і тому я себе люблю. А якщо я себе люблю, і Господь мене любить, то я теж люблю мого брата, люблю мою сестру, тому що відчуваю цю любов і ділюся нею. Тому очі мої дивляться по-іншому на той світ, коли ієрархія цінностей, коли все є на своєму місці, тоді і в моєму житті є ця гармонія. І, власне, друга заповідь, вона не є друга, тому що вона є, як то кажуть, другорядна. Вона не є другорядна, вона є друга, тому що походить від першої, від тої небесної любові, від Божої. Вона базується. Фундамент – то є ця Божа любов. А тоді вже на ній є ця любов до ближнього, до себе. Отже, брати і сестри, коли Ісус каже, ти недалеко від Божого царства, тому книжникові, який сказав, ти правду кажеш, дійсно, ти маєш ту мудрість, бо ти бачиш, що це є найосновніше цих дві заповіді перших, а все остальне – то такий додаток. Бо потім не вбивай, не кради, не чужолож, не свідчи. Всі ці речі, вони само собою розуміються. Якщо люблю Бога і ближнього, то не буду шкодити ні собі, ні Богові, ні ближньому. І тоді Ісус каже, знову ж таки, ти недалеко від Божого царства. Недалеко, недалеко, але ще не є в Божому царстві. Ще чогось бракує. Так як тому юнакові, який підходив до Ісуса, прибіг з радістю, учителю все виконую, все роблю, заповіді все, тоді залиш все і йди за мною. І став сумний. Так само і цей книжник все знає, все добре розуміє. Ми, християни, можемо все знати, розуміти, виконувати, бути добрими людьми, як то кажуть, пошанованими, експертами, такими цінними якимись людьми. Але якщо ми не залишимо всіх тих наших якихось другорядних, третьорядних речей і насправді не сконцентруємося на тій Божій любові, на любові до ближнього. А ще, каже Ісус, коли каже до цього юнака, залиш все і слідуй за мною. Єдиного, чого бракувало тому книжнику, і все добре він зрозумів, то полюбити Ісуса, полюбити Його як свого Спасителя. І так нас в нашому житті, брати і сестро, запрошуємо, закликаємо над цими двома заповідями роздумувати, молитися і любити Ісуса, і любити Господа нашого всім серцем, всією душею, всім своїм єством, всім розумом, а ближнього свого, як самого себе. Амінь.